Приємно починати робочий день з такого повідомлення у мерчанті, особливо у тому, який був у блоці. Ще вчора, позавчора і ще, не знаю, якийсь час до мене мерчант був заблокований, як ви бачите на екрані, був повністю червоний. Зараз він вже повністю зелененький. Всі товари пройшли перевірку, мерчант розблокували. Причина блокування була, ніколи не вгадаєте, яка. Це, звісно, було введення в оману. Гео, Франція, ніша, інтернет-магазин ось таких от аксесуарів для телефонів і для навушників. Що було не так? Що було не так з сайтом? Ну, по-перше, не було взагалі технічних сторінок по поверненню та обміну, по доставці оплаті. Не була коректно пропрацьована сторінка контакти, не була пропрацьована сторінка про нас, не була додана сторінка з сертифікатами. Тут ще окрема історія, тут є ще група товарів, на які ми очікуємо підтверджуючі документи, щоб не зловити знову ж таки блок. Також додатково пропрацювали самі картки товарів. І вже від сьогодні можна спокійно запускати рекламу. На все про все. У нас пішло приблизно тиждень часу. В принципі, було б швидше, аби клієнт вносив правки трошки швидше. В принципі, все це ми зробили з двох аудитів. Перший – це первинний був. Я провів аудит сайту, видав всі необхідні правки. Далі клієнт їх вніс. Я знову перевірив, вніс правки в Google Merchant Center і відправили на перевірку. Чим цікаво, останні ось десь тиждень я спостерігаю, що модерація трошки довше проходить, ніж зазвичай. В середньому раніше перевірка займала десь добу, інколи трошки менше. Зараз в нас 2,5 дні, майже 3, пройшло з моменту подачі апеляції. Перевірку пройшли з першого разу, адже я звик не залишати модераторам жодних шансів. Тому ми робимо всі сайти, щоб вони відповідали максимально всім вимогам Google Merchant Center. Щоб і потенційно у майбутньому, звісно, що не можна там на 100% гарантувати, що щось не зміниться, але щонайменше мінімізувати оці потенційні ризики того, що вас знову заблокують. Загалом, я вже розблокував понад 40 мерчантів і понад 50 запустив без блокувань. Тому я в цій ніші, скажімо так, як риба у воді. Тому, якщо у вас виникає потреба, є проблеми, наприклад, з заблокованим мерчантом або з відхиленими товарами, звертайтесь, контакти я залишаю під цим відео. Чао!